У момент нічного вибуху гранати у центрі Києва загинув доброволець батальйону «Донбас», колишній майор морської піхоти Віктор Дегтярьов. З 2014 року він воював на Сході, вийшов з Іловайського котла, був тяжко поранений. Згодом 53-річний ветеран був змушений звільнитися з військової служби через важкі поранення і допомагав побратимам як волонтер вже. Граната, нагадаю, здетонувала просто у середмісті столиці, буквально за квартал від Хрещатика. Дві людини загинули на місці. Дівчина випадково перехожа дістала легке поранення. Букети червоних троянд. Вони лежать на сходах, де і загинули чоловіки. Надпотужна бойова граната F1 посікла стіни, потрощила вікна, навіть продірявила паркан навпроти через дорогу. Шансів вижити у Віктора Дегтярова та його товариша Михайла Нікітіна не було. Спочатку був ляск і одразу ж вибух, кажуть свідки трагедії. Там не було конфлікту. Тобто вони спокійно сиділи, розмовляли, і вони не були на підпитку зі слів наших працівників. Правоохоронці, які вже вилучили відео з камер спостереження, підтверджують, до чоловіків, які спілкувалися довго, ніхто не підходив. Основною версією залишається те, що це необережне поводження з цією гранатою. Постраждала від вибуху Валерія, провела ніч у лікарні, але сьогодні її вже виписали. Каже, лише вийшла з кафе перекурити і одразу ж рвонула. Видите, чувствую, хожу, руки, ноги есть, все. А по самому случаю что случилось? Что случилось? Просто я случайно попала в эту ситуацию, проходила мимо. Досвідчений командир, прекрасна людина, саме так характеризують сенсея побратими. Після Майдану він одразу ж пішов на фронт, створив ударну розвідгрупу «Купол». У Донбасі кажуть, хлопці з «Купола» завжди йшли першими, а вів їх сенсей. Саме так було і під час прориву з оточеного Іловайська. Якщо б не він, у Донбаса втрати були б набагато більше. Тому що він чітко давав собі раду в тому, що вихід коридором – це смерть. І Донбас пішов на прорив, і у Донбаса, щоб ви зрозуміли, були найменші втрати, одні з найменших втрат серед тих, хто був оточений. В одному з боїв куля відриває сенсею пальці на руці, трощить ребра. Найближчий побратим загинув, а він вижив. Досвідчений воїн, морський піхотинець, змушений перекваліфікуватися в волонтери. Останніми роками друзі допомагали сенсею отримати статус учасника бойових дій та інвалідність. На це пішло кілька років. Останнім часом у сенсея була проблема з житлом. Він з дружиною та трьома дітьми залишився фактично на вулиці. Квартиру, яку вони орендували у друзів, продали. Кілька місяців подружжя жило в офісі громадської організації. Ви там хоч не мерзнете, ну, опалення ж не включили. Говорять, ні, нормально. Тепер слідчі тут проводять обшук. Вони намагаються з'ясувати, звідки з'явилася граната і чому вона вибухнула на сходах будівлі у центрі столиці. І чому досвідчений боєць ходив з цією гранатою містом. От вже про що точно не дізнаються ні слідчі, ні ми з вами, про що говорили ці чоловіки в останні хвилини свого життя. Можливо, сенсей розказував, як він воював в Іловайську. Це лише здається, що війна далеко десь там на сході. Насправді вона кругом, вона в головах і в серцях наших військових. І вона наздоганяє навіть у мирному житті. Олександр Загородний, Ігор Бондаренко, Олена Лускун. Спецкор 2+2.